Вітаю усіх, хто цієї пори з нами. Це передача «Тема дня», а сьогодні говоримо про мобілізацію і ситуацію на Сході. Гість студії Юрій Креський, селищний Торчинський голова. З приємністю вітаю вас у нашій студії, пане Юрію. Отож, мобілізація військових через події на Сході не обійшла і селище міського типу Торчин. Чи багато хлопців сьогодні виконують свій службовий обов'язок? На сьогодні 10 торчинців були мобілізовані в Збройні війська України, ну і знаходяться зараз на території або біля території конфлікту. От, із них, ну, фактично кажучи, наших корінних там є 7 чоловік, коли ми почали трошечки з ними зв'язуватись десь місяць назад, місяць-півтора трошечки взнавати ситуацію, то виявилося, що ще 3 жителя Торчина, але вони якби є не жителями. Вони народились не у Торчині, але десь останнім часом, рік-два назад, переїхали туди на місце проживання. Зараз у нас є 10 чоловік. Де воюють ваші земляки, чи відомо? Ви розумієте, то якби чітко відповісти на це запитання дуже складно, тому що ми їздимо до них, контактуємо з ними і йде постійна міграція, скажімо так. От десь тиждень назад вони всі знаходилися ще в районі міста Миколаїв, Широкий Лан. От вже на даний момент, на сьогодні, от по останній інформації, половина з них лишилась там, половина вже відправлені в зони, ну, небезпечні зони АТО. От, хто в Маріуполі, хто якби дуже важко навіть добитися інформації від них, вони якось неохоче, скажімо так, розповідають про це, напевно. Я так думаю, що, напевно, це і не дозволяється. А хто чекає на них вдома? Взагалі, який настрій панує серед місцевого населення? Ну, я би не сказав, що якийсь настрій своєрідний. В принципі, місцеве населення спокійне. От розуміють всі речі, які проходять в країні, всі ставляться із розумінням, з підтримкою. Ясна річ, що, стосується хлопців, тих їхніх родичів, їхніх сімей, ясна річ, що вони хотіли б бачити їх вдома, але також розуміють, що така ситуація в країні, комусь треба і відстоювати країну. А чи вже поверталися торчинці із зони антитерористичних операцій? Ні, 10 чоловік як було мобілізовано, так і по сьогоднішній день вони знаходяться там. Немає зв'язку, чи є зв'язок із ними? Чи вдається спілкуватися? В принципі, зв'язок є, не постійний зв'язок, скажімо так. При селищній раді є посада військового обліку, і людина, яка в нас веде цю посаду, цей напрямок роботи, в принципі, ще з початку цього конфлікту, в неї стоїть таке завдання, і вона постійно з ними контактує. От у нас є кожного мобільний телефон, тільки що як не завжди вдається дозвонитися, але через 2-3 дні знаходимо людей. Із травня цього року, відповідно, згідно з законом України, усіх військових, які захищають незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, прирівняно до учасників бойових дій. Але чи відомо, які записи у їхніх документах? Ні, на рахунок цих питань. Чи відповідає це записи місцю їх дислокації? Ну, скажімо так, ми контактували з ними, їздили туди неодноразово, і якби навіть хлопцями, скажімо так, ця тема не піднімалась взагалі. От щодо того, що які там записи, і чи якісь проблеми в них на рахунок цього виникають, якби не можу вам нічого сказати конкретно. А що відомо взагалі про проблеми, можливо, які виникають, в яких умовах наші солдати несуть військову службу? Ну, ви розумієте, я думаю, що вся країна розуміє, що не є в українській армії, напевно, найкращі умови. От якщо в порівнянні з іншими країнами. Зрозуміло, що ситуація в країні непроста. Зрозуміло, що і в армії ситуація непроста. І, скажімо так, навіть говорячи з ними, скажімо, можу підтвердити те, що хлопці це все розуміють. От коли стосується питань таких побутових, десь і харчування не вистачає, але я не бачу якихось великих проблем, і саме головне, що при спілкуванні з цими хлопцями, от вони якби на це не нарікають, вони відносяться до цього з розумінням. Є проблеми, безумовно, є. От, тому і напевно, і громада і вирішила десь трошечки допомагати. Так, дійсно, не секрет, що сьогодні наша армія потребує кращого екіпірування, і у Торчині з'явилася ініціатива збирати кошти.
задля цього, хто висловив таке бажання, хто розпочав цю роботу? Ну, трошечки не так. Не збирати кошти, я би сказав би, ініціатива була, вона вже давно виношувалася, скажімо так, так. А от буквально десь недільки три назад, ми, поспілкувавшись з батьками цих хлопців, от, ну, якби випала саме по собі така проблема, як бронежилет. От, і ми буквально в той же день зібралися в селищній раді, покликали всіх батьків, цих хлопців. От, буквально 3-4 підприємці, які попали під руку в той момент. От, і буквально за цей день це питання було до вечора вирішено. На наступний ранок вже був автомобіль в Миколаєві. От, ми з ними зізвонилися, домовились напередодні, проте в Києві закупили ці бронежилети, ці підприємці, там буквально, по-моєму, 5 чоловік. От, самі це все зробили, тільки нам лишилось скоординувати ці всі дії, допомогти тим автомобілям. Якби, такими питаннями вони все закупили, продукти, бронежилети і завезли туди Миколаїв на наступний день. А скільки потрібно було для цього зібратись? 10 чоловік, ми всіх якби закрили. От, ще раз повторюсь, напередодні обзвонили всіх. Значить, вони на той момент були, це десь днів 20 назад, вони були в районі Миколаєва. Ну, буквально там один в госпіталі лежав, там по-різному, якби трошечки поїздили, але всіх ми знайшли. Всім особисто вручили їх. Ну, якби, напевно, десь громада відчула якусь певну заспокоєність, якісь певні кроки, я вважаю, були зроблені, вважаю, що вони правильні, і треба це робити. Зрозуміло, що в ідеалі це мала би робити держава, але я думаю, що всі з розумінням відносяться до ситуації сьогоднішньої. Скільки коштів вдалося зібрати? Чи лише підприємці висловили таку? Ну, навіть ще раз хочу сказати, що кошти як такі не збирали. От, ці підприємці зібралися, 5 чоловік, от на чолі зі мною, да, ми обговорили, що потрібно. Треба жилети, значить, в Києві поцікавилися, яка ціна, вартість така, то так, треба продукти харчування, там те-то, да, загальна сума така. Хлопці розкинули, поїхали, все закупили, завантажили автомобіль і все, і ввечері виїхали. Угу. А от щодо класу бронежилетів, вони є різними і кажуть, так, що українські не найкращої якості. Так. Як ви їх шукали? Які ми купили бронежилети 4-ї категорії українського виробництва. Якби ми цікавились фахівців, от, які потрібно, скажімо так, це, ну, напевно, один із таких наймінімальніших варіантів. От, безумовно, є набагато краще, є і 5-ї категорії, відповідно, вони коштують набагато більше. Ну, на той момент, скажімо так, ми змогли зробити це, і тим більше, якби 10 бронежилетів тих вже на той момент було непросто і придбати. Трошки треба було часу на те, з ким ми не зв'язувалися, це питання не вирішилося за один день. Це треба було щось комусь перерахувати, десь там чекати, там привезуть, десь 2-3 дні, можливо, неділя. От, ми вирішили самі це зробити, поїхали в Київ, за готівку знайшли людину, яка мала тих 10 бронежилетів. Фахівці, скажімо так, нашого рівня, да, по телефону сказали, що, ну, відповідають вони четвертому класу, і все, і завезли. А чи дійсно це є проблема сьогодні закупити якісні бронежилети в Україні, знайти їх? Ну, наскільки мені відомо, так, тому що після того, як ми це зробили, у мене багато людей телефонувало, моїх знайомих, товаришів, от, з тим проханням, якби запитували, як ми їх придбали і де ми їх придбали. Ми, ну, просто по інтернету знайшли телефон, знайшли людину, в Києві зустрілися. От. І, як я розумію, судячи з того, як події розвиваються от по сьогоднішній день, що бронежилет купити – це не так і просто сьогодні. Угу. Ось ви прийняли таке рішення передавати їх фактично із рук в руки, так? А чому? Ну, це принципово. Ви розумієте, я не знаю, наскільки це правильна тактика, але, скажімо так, тоді навіть от при цьому зборі з батьками, да, ми вирішили, що ми маємо обов'язково допомагати своїм хлопцям. Якби є держава, є армія, зрозуміло, що будь-яку армію фінансує держава, фінансує державний бюджет, але, знову ж повторюсь, виходячи з ситуації, яка в країні, от ми вирішили чимось долучитися до цієї роботи і допомагати саме своїм. Націлюватись на своїх. Ну, ми вважаємо, що якщо б кожна громада десь трошечки своїм би помагала, воно би було б набагато легше. От. І тоді було прийнято принципове рішення, що якщо ми чимось будемо допомагати, ми будемо туди їхати конкретно, шукати всіх наших, кожного окремо, от, і йому це все передавати. Так ми і робимо. Вже було 2 поїздки. От, в принципі, з 10 людей перший раз знайшли 9. В 10-му там вже ці хлопці
Порченці передали це все, що ми їм назбирали. Другий раз, коли їздили буквально в п'ятницю, от, знайшли 8. От, одного десь перекинули в Чернівці, якби нашого ж, я не знаю, по яких причинах, одного ще щось там, якісь проблеми, він там був, тільки він не зміг вийти. От, тому також через хлопців передали. Ну, вважаємо це правильно, тому що ну, не секрет сьогодні і по телебаченню, і в пресі є різного роду інформація з приводу того, що, ну, на превеликий жаль, і в українській армії є, ну, скажімо так, м'яко кажучи, десь своєрідні командири, да, які десь ці речі не завжди прозоро, скажімо так, роздають цим хлопцям. Є такі випадки, що десь є якісь кошти, вимагають за це, тому ми вирішили не через кого це не робити, да. Угу. Виключно свої. Скажіть, будь ласка, ось ви кажете, що двічі побували на сході. А хто із місцевого керівництва, хто безпосередньо від селищної ради уже відвідав східні полігони? Ну, перша поїздка, фактично, там завдячуючи багато в чому депутату від селища Торщин Волошинюку. От він там багато приклався до неї. Ну і на другу поїздку він допомагав, але він особисто їздив. От друга поїздка їздили наші місцеві жителі, от, які, якби, які родичі, мали родичів, які там зараз перебувають. От, ми їм оплатили дорогу, бензин. Значить, ну, от, от такі моменти. З керівництва селища ніхто ще не був. Угу. Щодо вражень, теж хотілося б від вас почути, з якими повернулися ваші земляки враженнями, що вони розповідали? Ну, я можу тільки так передати їхні думки. Знаєте, от, що цікаво, от остання поїздка, я буквально от кілька днів назад ми спілкувалися на ту тему. Хлопці роздають торченцям ці подарунки, ну і зрозуміло, що є там люди із інших регіонів, то як я зрозумів, що є такі регіони, на превеликий жаль, на Волині, де їхні представники, скажімо, хлопці вражені, да, тою підтримкою, що і говорять про те, що їхні регіони ніхто до них не приїжджає. Да, і десь зрозуміло, ми коли їдемо туди, ми розраховуємо в першу чергу на своїх, але маємо десь якісь запаси, і хлопці, які там були, значить, вже їм і роздали там якусь кубасу, там якась вода, там те інше, то як мені це все передавали, як вони це брали, ну, то складається таке враження, що все-таки там біда і є проблеми. Угу. От, з сльозами на очах. Це розказують, передати це важко. Скажіть, а чи не виникають проблеми із питною водою, оскільки теж була така інформація щодо потреби підвозити так, воду? Так, дуже велика проблема. Як я вже сказав, значить, наш працівник постійно з хлопцями контактує, і коли ми організовуємо цю поїздку, ми вже стараємося поїхати до них і привезти те, що їм потрібно. От якраз друга поїздка, ми там дуже багато води привезли. От, десь 50 упаковок різної там і мінеральної, і солодкої. І крім того, ще й така проста питна вода. Тому що дійсно там одна із проблем, напевно, найважливіша по воді. І крім того, зі слів хлопців, які там знаходяться, та вода дуже специфічна, яка там, і якби наші волиняни не можуть до неї звикнути. Чи вдається зараз тримати із усіма зв'язок? Чи є люди, про місце перебування яких військові невідомі? В принципі, ну, скажімо так, бувають такі моменти, що ми телефонуємо до людини, день-два він не виходить на зв'язок, десь на третій, на четвертий день знаходимо. От, як я вже сказав, десь п'ятниця, субота, неділя, там були дуже активні миколаєві дії на рахунок того, що їх трошки розкидали. Тих хлопців, як я розумію, ну, мінімум 5 чоловік, зараз незрозуміло де. Ну, незрозуміло де, це, напевно, десь в зоні АТО. Можливо, десь на кордоні з Луганською, ну, по одному точно сьогодні мама сказала, що десь він рано відтелефонував, навіть мама телефонує, і тяжко добитися. От, і підтвердив, що він десь в районі Маріуполя. Угу. А от сімейний стан усіх цих молодих людей, котрі сьогодні захищають нас? Семеро із 10 вони одружені, мають сім'ї, мають дітей, тільки 3 чоловіка в нас, скажімо так, не одружені молоді хлопці, але також батьки, бабусі. Якби всі, коли збирались в селищній раді перший раз, я пригадую, от, ну, зрозуміло, що всі хочуть синів назад, але в той же час і розуміють про те, що треба комусь бути і там. А з яким настроєм вони відбували, коли це було? Ви знаєте, це нормальний настрій. Найбільше, що мене здивувало,
От коли ми організували цю першу поїздку, я про це говорив, коли в районі збиралися мої колеги, голова адміністрації збирав всіх. Найбільше мене здивувало, коли ми відправили ці бронежилети і про це знали торченці, то в мене за період, напевно, тижня десь було до 10 підприємців, які просто приходили. Напевно, трошки я бачив в їхніх очах образу, да, в тому, що якби чому ми не підключили їх. Я вже пояснюю, що, шановні, якби не було потреби, да, ми всі питання закрили, будемо другий раз організовувати. Тобто це обов'язково громада ображалася, так? Да, хотіли да, надати теж допомогу. Для мене це було взагалі десь не шокувало мене, але приємно я був здивований тим, що до кого б ми не звертались. Так, це люди, от ми просимо чимось допомогти, там, умовно кажучи, там, десь поможіть там цукром, там супермаркет у нас є, от там ще якусь кашу, якесь те, що ми просили, привозили в два, а то й в три рази більше. От, і, крім того, чую поточно, що є такі якби відгуки простих людей, які говорять, а чому не збирають кошти, ми би готові там щось і дати. Розуміючи, який стан сьогодні в країні, я вважаю. Немає потреби сьогодні це робити, тому що є крім того, життя ще, і людям сьогодні не просто. Тому просто підприємцями ми всі питання закриваємо, я думаю, в перспективі будемо закриватися. А скільки взагалі часу перебувають ваші земляки у зоні антитерористичної операції? По-різному. В принципі, останній мобілізований десь був, напевно, вже місяці два. А то є три і більше. Щодо їх бойового духу, їх психологічного стану, що можете про це розповісти? Чого вони потребують? Чи, можливо, є потреба працювати психологом? От як ви гадаєте? Ви знаєте, я думаю, я тільки можу здогадуватись, але з тієї інформації, яку я отримую вже від тих людей, які з ними контактували, я не виключаю, що, можливо, там і працюють ці психологи, бо навіть ці торченці, які є в районі Миколаєва, наприклад, от 5 чоловік, да, вони десь там і один одного знають, то всі вони в різних фактично місцях. І дуже мало контактують між собою. І наскільки мені відомо, якщо якісь там з'являються якісь розмови такі непотрібні, да, зразу стараються ту людину звідти забрати. Ось ви розповідаєте про те, що дехто із військовослужбовців уже знаходиться на сході України у гарячих точках, власне, бере участь у цих військових діях, воює більше місяця, так? А чи відомо, чи відбудеться, можливо, якась відпустка на якийсь період часу, що вони матимуть можливість приїхати додому, зустрітися зі своїми рідними, трохи відпочити? Поки по наших 10 хлопцях, торченцях ніякої інформації немає щодо того, що десь хтось планує чи приїхати, чи відпустити, абсолютно ніякої. Угу. Також не секрет, що сьогодні в нашій країні відбувається дуже масова така внутрішня міграція. І хотілося б також запитати у вас, чи прийняли б у Торчині, чи мають можливість прийняти переселенців із східних областей України? Чи прийняли б, чи мають можливість, я би сказав би так, прийняли б безумовно, але чи має можливість, це питання вже друге, і воно більш реальне. Я вам скажу так, якби житла у Торщині вільного фактично немає в зв'язку з тим, тому що в Торщині є потужний завод, як ви знаєте, багато робочих місць, і за останніх років 5-10 у Торщині прибуло дуже багато людей. В Торщині дуже важко навіть придбати якесь житло. Є моменти, виникають, але ненадовго. Зразу хтось щось купляє. А щодо виділення земельних ділянок людям ці, щоб вони будували, ще, можливо, це за рахунок держави, бо немає ніяких питань. Угу. Місцева влада посприяє. І на сам кінець скажіть, чи плануєте якимось найближчим часом, можливо, знову ж таки відвідати своїх земляків і по можливості допомогти їм? Так, це буде залежати від них. Знову ж, ми постійно не перериваємо з ними контакту. Якщо буде така потреба, можливо, там за тиждень, чи за два, чи за три, можливо, треба буде щось придбати додаткове. Місцевий підприємець наш десь якісь там ще магазини їм буквально десь тиждень назад купляв, бо така інформація від них була. Щось типу специфічно такого, що потрібно їм. Ми обов'язково поїдемо, ми зразу готові. Що ж, нехай кулі оминають наших захисників, і, звичайно, що вони цілими і неушкодженими повертаються додому. Дякую вам за участь у нашій програмі. І нагадаю глядачам, це була «Тема дня». До зустрічі. Побачення.